Друзі, всім привіт! Я знаю, що багато хто з вас вже у пошуках страв для святкового столу. Також знаю, що серед солоних страв завжди хочеться щось солодкого на десерт. Тому сьогодні готуємо з вами неймовірно смачний, легкий, ягідний пиріг з йогуртовим суфле. До речі, друзі, а ви вже куштували білий йогурт Молокія? Рекомендую, використовую його майже кожного дня. Густа консистенція, ніжний кисломолочний смак, що чудово підходить як для приготування солодких, так і солоних страв. Обов'язково спробуйте. Ну а ми починаємо готувати наш десерт. Для приготування тіста нам знадобиться 220 грамів борошна, 130 грамів вершкового масла Молокія жирністю 82%, 60 грамів жовтка, 50 грамів цукрової пудри, 5 грамів розпушувача та сіль. Змішуємо борошно з розпушувачем, цукровою пудрою, додаємо сіль, перемішуємо. Для приготування цього десерту я обираю вершкове масло Молокія жирністю 82%. За 15 хвилин до приготування тіста ставлю масло в морозильну камеру для того, щоб воно було максимально холодним. Беремо велику пласку ємність, так нам буде зручніше вимішувати тісто. Висипаємо сухі інгредієнти. Натираємо масло на дрібній терці. Ми отримали ось таку крихту. Тепер додаємо жовтки та продовжуємо замішувати тісто. Тісто готово. Ділимо тісто. 1/4 частину прибираємо в морозильну камеру. Беремо роз'ємну форму діаметром 21-22 см. На дно викладаємо пергамент. З тіста робимо дно та борт. Ставимо форму з тістом в морозильну камеру, а ми поки що приготуємо ягідну начинку та йогуртове суфле. Для приготування ягідної начинки нам знадобиться 200 грамів ягід, в мене малина та чорниця. Можна використовувати заморожену, можна свіжу, 20 грамів цукру та 15 грамів кукурудзяного крохмалю. Змішуємо в сотейнику ягоди, цукор та кукурудзяний крохмаль. Ставимо на плиту та помішуючи доводимо до кипіння. Ягідна начинка закипіла, трохи загусла. Переливаємо її в іншу ємність, щоб вона трохи охолола. Для приготування йогуртового суфле нам знадобиться 350 грамів білого густого йогурту Молокія жирністю 3%, 90 грамів білка, 100 грамів цукру, 40 грамів кукурудзяного крохмалю та ваніль або ванільний цукор. Починаємо процес приготування суфле зі збивання білку. Білок перетворився в піну, додаємо цукор та продовжуємо збивати до стійких піків. Білок збитий. Тепер за допомогою сита додаємо кукурудзяний крохмаль. Обережно вмішуємо крохмаль. Саме з білим йогуртом Молокія наше суфле вийде ніжним, легким та смачним. Тому що у складі лише натуральні продукти – молоко та закваска. Обережно вмішуємо йогурт. Наше суфле має лишитися ніжним та повітряним. Тому вимішуємо делікатно, обережно. Збираємо пиріг. На дно викладаємо ягідну начинку. Зверху наше ніжне йогуртове суфле. Так само розрівнюємо. Натираємо на терці залишок тіста. Він вже добре заморозився. Та викладаємо поверх суфле. Випікаємо наш пиріг в розігрітій духовці 170 градусів з конвекцією
приблизно 45-50 хвилин. Пиріг готовий. Знімаємо форму та додаємо трохи цукрової пудри для декору. А зараз я відріжу шматочок та покажу вам, який красивий наш пиріг всередині. Друзі, цей десерт неймовірно ніжний. Поки шукала якісь потрібні слова для того, щоб передати, наскільки ж він повітряний та ніжний, майже весь десерт закінчився, а слів я так і не знайшла. Тому вам потрібно просто це приготувати для того, щоб відчути те, що зараз відчуваю я. Ніжний, смачний, повітряний, легесенький. Готуйте обов'язково. Все, продовжую їсти. А ви скоріше на кухню.